В квартирі сирість, стіни покрилися пліснявою. В таких умовах 4 місяці живе подружжя Наталії Тихонової та Валерія Ярошенка. Жінка розповідає, будинок в тріщинах, дах протікає. Тому, коли за вікном негода, вода стікає по стінах. Коли дощ йде, або витає сніг, по цьому шву йде потік. По цьому шву. Тут ще мокре все, вода. Видите, ребята, капає. Вот это все стікає з того самого. Собираю воду. Через плісняву на стінах стало важко дихати, зазначає подружжя. Цвіль в усіх 3 кімнатах та найбільше потерпає вітальня, каже Валерій. Аби стримати воду, підкладають ганчірку. Розетки, тютю. Розетки не працюють. Ні тут не працюють. Та ще працюють, да. І це саме не працює, тут это, даже этот не працює світ. А чого не працює? Потому что сырость. Я не могу ремонт сделать, потому что знаю, что если пока кровлю не сделаю, оно у меня снова же будет. Я только сделала ремонт и пошло. Вот это пошло и пошло там. Ну, да, все придется отклеивать, все нужно переделывать. Наталія каже, щомісяця сплачує 290 гривень за утримання будинку. І боргу перед керуючою компанією «Місто для людей» немає. Надо ремонтировать всю кровлю, потому что у нас не только у нас, потом в том подъезде и в том подъезде там тоже люди. Вот, и тоже там делала ремонт женщина, и тоже такое. Подружжя неодноразово телефонувало на гарячу лінію та писали скарги до керуючої компанії. Але проблема досі не вирішена, каже Наталія. Мовчання, все мовчання. Відписують все. То, що у них немає коштів, щоб відремонтувати кришу, їм некогда. Вчора приїхали, або позавчора, коли сніг був ще. Тому не підемо на кришу, тому що там роботник пораниться. Вони сказали, що треба кришу ставити нову, треба ремонтувати. Прес-секретарка керуючої компанії «Місто для людей» Валерія Ситник каже, після звернень мешканців будинок оглянули та поставили в план виконання ремонтних робіт. Втім, здійснюють їх за накопичені кошти за утримання будинку, а нині він є боржником. Борг складає 24 537 гривень. Пропонується укласти договір про реструктуризацію боргу і укласти індивідуальний договір, який дозволяє, на відміну від типового договору, виконувати ремонти авансовано, тобто не чекати, доки накопичиться ця необхідна сума для проведення цієї термінової роботи, а спочатку виконати, а потім поступово вже розраховуватися в рамках вартості обслуговування багатоквартирного будинку. Валерія каже, ремонт покрівлі розпочнеться одразу після підписання індивідуального договору. Це залежить від того, от мешканці, співвласники будинку, вони зберуться, обговорять, яку роботу вони, якщо вони захочуть, забажають поміняти повністю покрівлю, то вони можуть це прописати в індивідуальному договорі, відповідно розрахувати, яка це буде вартість. Така опція можлива. 23 січня відбудуться загальні збори мешканців будинку та менеджера керуючої компанії, де мають вирішити проблеми з покрівлею, зазначила Валерія Ситник. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.